майбутнього бізнесмена Франкліна Кларенса Марса була бідна сім'я, тому з 19 років він починає працювати. У 1911 році він разом з дружиною в місті Такома, штат Вашингтон, починають виробляти на власній кухні солодощі з масляним кремом. Згодом з'являється батончик Milky Way, а через 20 років Френк створює новий шоколадний батончик Snickers, який продає по 5 центів. Пізніше він дає своєму синові 50 тисяч доларів і унікальний рецепт Milky Way. З цим спадком Марс молодший їде до Англії, щоб відкрити свою фабрику, яку згодом називає Mars Limited, що й створила батончик Марс. До початку 20-го століття шоколад продавали лише на розважування. Саме тоді Форесту прийшла геніальна думка створити запаковані батончики.